Доброго вечора, пане Андрію. Доброго вечора, Анастасія. Дякую за можливість з вами спілкуватися. Давно кликали вас і хотіли почути, тому що переоцінити вплив діяльності вашого підприємства на Кіровоградщину складно, от на окремий регіон так тим більше. Перш ніж ми почнемо, я скажу, що зацитую Вікіпедію. Мені дуже сподобалося вчора, я прямо собі виписала про те, що вона, готуючись до програми, читала і про вас, і про підприємство, що вона говорить, значить, серед іншого, що ви побудував та запустив підприємство з видобутку титанової руди з нуля в полі Кіровоградської області. Мені оцей фрагмент найбільше сподобався. В полі Кіровоградської області. Ну, я думаю, що Кіровоградщині пощастило, що саме її поле було обране. Ну, насправді, жартую. Я би хотіла поцікавитись у вас на старті, коли це було тільки поле, що було найскладнішим для роботи, з якими найскладнішими перепонами вам довелося зустрітись? Перепон було дуже багато, але саме основне було те, що ми єдині, хто робив таке велике підприємство за всі роки незалежності. Тому для нас було все важко, майже все. І перепон було дуже, дуже багато, і адміністративних, фінансових, організаційних. Тому це можна там часами, годинами перераховувати все, що в нас було. Але підприємство працює, розвивається. В полі. Вже більше це не поле. Тепер це вже серйозний індустріальний об'єкт. Я чому питаю? Мені цікава динаміка розвитку подій в частині співпраці бізнесу і держави. Тобто було чисте поле, прийшли люди, які знали, чого вони хочуть, і почали працювати там. Чому питаю, що найскладніше було? Бо мені цікаво, як вас зустріла Кіровоградщина, адміністративна її складова. Я зараз не кажу про усю державу, про це ми поговоримо окремо пізніше. Чи отримали ви сприяння? Тому що я солідарна з вами в частині того, що однією агрономією не може Україна стати потужною. Очевидно, так дійсно треба розвивати і свій промисловий потенціал. Так от, чи розумієте це ви, чи це розуміли на той момент і керівники території, і сприяли вам у тому, аби вона стала такою, як є сьогодні? Ну, дивіться, на той час законодавство складалося таким чином, що по великому рахунку все залежало від доброї волі губернатора, голови АДА, якщо казати верніше. Я спілкувався з трьома головами області, але знайшов спільну мову тільки з Сергієм Ларіним. І у 2010 році ми почали працювати. Було це саме з його попередниками, було дуже цікаво. Там дехто з них тікав від мене по коридорам обласної адміністрації. Це було дуже прикольно, коли губернатор тікає від підприємства по коридору. Ви знаєте, у нас ще прикольніше після Ларіна. Є випадки, коли губернатори далі продовжують тікати, тільки вже не від підприємців, від інших структур. Як вам далі працювалося з наступними керівниками області? Як вам далі працювалося? Тому що весь час доводиться, очевидно, бути в тандемі, правда ж? Ну, нероздільний бізнес, очевидно, від адміністрації. Ну, ви знаєте, Після того, як ми закінчили побудову свого підприємства, в нас було не дуже багато питань до влади, до губернаторів. Ми перетиналися деякий час з деякими очільниками області, але то було не на постійній основі, не було так критично, як на початку діяльності підприємства в області. І як я можу останніх
губернатор оцінювати. Це я підприємець. Я, як я можу оцінювати, можна владу? Тільки в частині контакту вашого, співпраці. Ну, майже те саме, майже з усіма був контакт, був он продуктивний або ні. Більшою частиною, так, був продуктивний. Але це не було таких критичних моментів, як на початку. Угу. Ще раз підкреслюю. Що взагалі підприємцеві потрібно від влади і місцевого рівня, і загальнодержавного рівня? Наскільки взагалі влада потрібна в вашій справі? Ну, ви знаєте, якщо на першому етапі розвитку підприємства, по-перше, це розуміння і з боку влади. Розуміння бізнесу, розуміння намагань підприємця або групи підприємців, що зробити. Ну і сприяння в проходженні бюрократичних процедур. Але я тут мушу сказати, що за останній час дуже спрощується спілкування з владою, саме в адміністративному плані, дуже багато законодавчих перепон знімається, як кажуть, і вже зняти. Дуже велике спрощення процедур, і воно триває зараз. Це позитивний знак. Що треба для розвитку бізнесу, нашого або іншого, великих підприємств? Ну, це можна дивитися на прикладі інших країн. В інших країнах для того, щоб великий бізнес, саме промисловий бізнес, розвивався на якійсь території, існують програми підтримки цих нових або існуючих підприємств. Це складається з якихось льгот податкових, фінансових, грантів, можливості підключення до інфраструктури. Це дуже великий там перелік законодавчих актів, заходів, які існують у багатьох країнах світу, і країни зараз дуже конкурують друг з другом за інвестора, за нові підприємства, за новий бізнес, за створення нових робочих місць і саме за податки в майбутнє. Тому у великих підприємств і підприємців завжди виникає питання, а чому саме я повинен будувати в цій країні, а не в іншій, на цій території, а не на іншій. Це набір з технопарків, з зон пріоритетного розвитку економічного, які мають там дуже великий набор стимулюючих факторів. Ну, таке потрібно. Зараз в нашій країні є початок цього шляха, я вважаю. Це дуже непоганий закон, який був прийнятий останнім часом, він восени повинен почати працювати. Це так званий закон про інвестняння. Це, ну, на мій погляд, це початок дуже вірних та великих зрушень у промисловості та економіці нашої країни.
Мені доводилося бачити кілька технопарків, один в Кореї, інший, по-моєму, це була Австрія. І була така ідея в одного з керівників області, у Андрія Ніколаєнка, організувати технопарк на території Кіровоградщини. На жаль, ну, вона залишилася поки що тільки ідеєю. Маємо сподівання, що колись до неї повернуться, тому що те, про що ви говорите, про це говорять підприємці, ну, якби, інших країн. Я чого так докладно розпитую вас, як реагує область на людину, яка приходить з ідеєю і з грішми, бо мені цікаво знати, ну, чи мають наші керівники обласної ради, обласної адміністрації, територій невеликих, да, там ОТГ або районів, стратегічне бачення розвитку території і людей, які приходять з ідеєю, з грошима, по-моєму, як ви сказали, інвестняня, да? По-моєму, це дуже гарна ідея мати таку прямо окрему структуру, яка би за руки водила, показувала і пояснювала, як ми будемо вас і далі супроводжувати, аби вам тут було комфортно. Ну, це дуже логічно, як на мене. Така була ініціатива створити Міністерство стратегічної промисловості. Ви були прибічником такої ідеї в державі загалом? Так. Я був дуже великим прибічником цієї ідеї. Сьогодні бачите стратегічне мислення керівництва країни про те, якою має бути держава? Керівництво країни так, але про міністерство це важко сказати. Про більше роботу ВЕЛТи на території Кіровоградщини, вона змінюється. І найбільше, що мене порадувало і навіть трохи здивувало, що ви почали займатися науковою діяльністю. Ну, така собі силіконова долинка, будемо говорити, да? І мені найголовніше, найважливіше цікаво, де ви будете брати фахівців. Тобто, чи це люди з території Кіровоградщини, тоді з якою освітою вони повинні бути, хто готує таких експертів? Чи ви все-таки привозите їх за меж області? Дивіться, в планах нашого підприємства побудова дуже великого, потужного, дуже потужного переробного комплексу у Новомиргородському районі Кіровоградської області. І так, ви дійсно дуже вірно зацепили тему фахівців. Про бізнес-план, який ми створюємо зараз, і в технічний план побудови цього, це не просто підприємство, це комплекс підприємств. Ми закладаємо будівництво окремого міні-городка для працівників, тому що ми розуміємо, що нам потрібно буде привозити людей до Нового Миргорода з усієї України та, мабуть, за кордон. Тому що це саме фахівців потрібного нам рівня. Ну, на Новомиргородщині немає зовсім. А в Україні, ну, є, але недостатньо. І їх ще треба якось умовити. Тому що вони повинні переїхати саме до Кіровоградської області, саме на Новомиргородщину. Ви зараз уже ведете якісь переговори? З чого? З фахівцями, з потенційними працівниками? Які вони ставлять вимоги? Я до того, що ви вірно сказали, якщо люди будуть працювати і мешкати в певній території, вони захочуть інфраструктуру якусь бачити. Так, і ми в цій міні-городок ми також закладаємо інфраструктуру. Безумовно, це інфраструктура. Безумовно, це сприятливі соціальні об'єкти, лікарні, кінотеатр, дитячі саду, безумовно, школа для дітей, безумовно, якась спортивна інфраструктура. Це все повинно бути тих людей, які будуть працювати на сучасному підприємстві. Вони весь час повинні проводити на їх родини, зрештою. Так колись Смоліно виросло біля, ну, навколо підприємств? Так, зростала дуже велика кількість так званих мономіст. Угу.
по всьому світу. Це відбувалося у всьому світі. Класична практика. Пане Андрію, ВЕЛТА буде будувати усе це? Чи на якихось партнерських засадах з території? Ну, давайте так. Ми ще не починали перемовини з цього приводу, але я дуже сподіваюся на той самий закон, який я вже згадував про інвестнян. Там дуже гарні та потрібні для нашого підприємства норми. Угу. Ознайомте, якщо вам не складно, не думаю, що наші глядачі так широко, хоча б якісь базові речі, на які ви орієнтуєтесь. Там є річ про надання фінансової допомоги підприємству для створення нового виробництва з інвестиціями більше 20 мільйонів євро та з зарплатнею у працівників вище середньої по галузі. У нас буде більше, ніж середня по галузі. Та там передбачаються наступні заходи фінансування. Це підвод інфраструктури до підприємства, це дуже важливо для нас. Це можлива участь у створенні соціальної інфраструктури, це пільги по податкам, саме по податку на прибуток та по митам на обладнання, яке ми будемо завозити для створення цього підприємства. Все це може бути в сумі до 30% від вартості проєкту. Угу. Ну, я вважаю, що ми з цим законом дуже, дуже наближаємося до вищих мирових практик. Про перспективу якого терміну ми говоримо? Ми би дуже хотіли починати цей проєкт у наступному. О, навіть так. Ну, ми для цього все робимо. Будемо дивитися, що з цього вийде. Сьогодні, от зараз, поки ми з вами говорили, багато раз було посилання на законодавчу базу України. Чи має промисловість своє лобі в Верховній Раді? Чи є, скажімо там, люди, які слухають вас, орієнтуються на практику, а потім виписують законодавчо необхідні речі якісь? Я спілкуюся не можу сказати з багатьма народними депутатами, але є законодавці, з яким я спілкуюся або постійно, або там в якомусь періоді. Я хочу сказати про інше. Ви дуже вірно підмітили, що треба, щоб підприємців слухали. Ну, мене колись слухають, колись ні. Щось з того, що слышать та бачать, втілюється в якісь законодавчі або подзаконодавчі акти. Але таки, повертаючись до того, що ви сказали, законодавство. Нам треба вводити дуже потрібний закон про лобіювання. Зараз це обговорюється в Верховній Раді, я точно це знаю. Обговорюється в Кабміні, в Офісі Президента. Я сподіваюся, що це буде. Повинні бути деякі професіональні об'єднання, деякі, мабуть, лобістські компанії, які будуть цивілізовано, як це існує у всьому світі, лобіювати інтереси бізнесу, інтереси професійних спільнот і змінювати законодавство.
професійно змінювати законодавство. Причому робити це прозоро і легально, правда? Саме це, по-перше. По-перше, це. Зараз буду знову вас цитувати. Ви сказали в себе на сторінці Фейсбуку. До речі, ви самі ведете сторінку Фейсбуку? Як знаходите час? Інколи по ночам, інколи на вихідних, а інколи, коли в перельотах у літаку і маю виключений. Часто оновлюється просто стрічка, тому ну якби цікаво було погортати її. Отже, ми намагаємося вести публічну діяльність. Я розумію, що всі дивляться на мене, тому мені скривати нічого, тому займаємо публічну позицію. Я там. В тому ж Фейсбуці ви сказали, що корисні копалини країни – це потужний важіль. Ви розповідали про іноземну країну і якби пояснювали, як вона змогла здійснювати вплив на світове товариство в зв'язку з тим, що вона має корисні копалини. В такому випадку я хочу спитати у вас, чому Кіровоградщина не стала тією територією, яка, ну, по-перше, диктує якісь умови, скажімо, іншим, да? А як і раніше, вона залишається на останніх позиціях, що стосується заробітної плати, там, загального рівню життя. І чому Новомиргородщина, де працює Велта, не стала центром області в зв'язку з тим, що вона має таке потужне підприємство і корисні копалини? Ну, ви знаєте, в мене є дуже, дуже така, мабуть, філософська відповідь на це. Я саме з цього приводу сьогодні спілкувався з моїм колегою, дуже відомим автором у Фейсбуці Анатолієм Амеліним, який дуже часто пише на економічні теми. Так ось ми сьогодні розмовляли, і він сказав таку думку виказати, що для того, щоб відбулися дуже великі зміни в нашій країні, саме в Кіровоградській області також, потрібно ще років 10. На що я йому сказав: Толь, ти розумієш, це вже біблійська якась толіс, коли виходить 40 років. В цьому році 30 років незалежності України, ще 10 років і 40 років, як Мойсей водив євреїв в пустелю. Він посміявся, каже, ну так, потрібно, щоб змінилося покоління. Ми відходимо від радянських часів. Ми дуже важко відриваємося від того законодавства, яке було, від тієї ментальності, від того, що було ось якесь планове господарство, і то родовище треба було розробляти, а то те не треба було. Потім настали інші часи, коли підприємці дуже бажали деякі щось розвивати, може, у галузі надрокористування, вже в Кіровоградській області. Але не всі могли прийти ті шляхи довгі, дуже довгі, та дуже довгі шляхи, які проходила моя компанія. Для початку виробництва, будівництва, підприємства. Але зараз я бачу, що щось змінюється, і я вірю, що у Кіровоградщині дуже, дуже велика перспектива саме у добувної галузі. Я знаю, що планується побудова деяких дуже потужних. Не наша компанія. Угу. Ну, це було б круто. Наскільки я знаю, Кіровоградщина за
деякими надрами унікальна не тільки що стосується України, а що стосується навіть Європи. Тому так, звісно, перспективи гарні, якщо би тільки були люди, які цим займаються. Про Велту сьогодні. Я знаю, що Велта пережила кілька таких кризових моментів. Одного разу це була надзвичайна ситуація, це була пожежа. А потім ви сказали в одному з інтерв'ю, що ще був 14-й рік, теж ну, якби дуже складним для компанії. Яке сьогодні Велтине? Ну, тобто, як йдуть справи з роботою на ринках? Чи вплинула на вас пандемія, коли якісь підприємства призупиняли діяльність, а відтак і весь ланцюжок теж доводилося призупиняти? Ну, дивіться, саме у 2014 році в нас була пожежа. Саме так. Ми виходили з тієї кризи, яка була пов'язана з пожежею та її наслідками майже 3 роки. Після цього ми почали набирати обертів. Зараз цей процес триває. Ми дуже впевнено бачимо своє майбутнє, розвиток своєї компанії. Тут дуже сприяє ситуація на світових ринках. Всі промислові товари, сировина та вироби йдуть вверх в плані потребу, об'ємів споживання. Та в ціновому виразі. Тому ми дивимося з великим оптимізмом за своє майбутнє. Пане Андрію, ваша компанія була однією з перших, хто підписав соціальну угоду з керівництвом області, з областю загалом. Така цікава ідея. Я ж сподіваюся, дотримуєтесь і зараз цієї угоди. Не доводиться, до речі, перепідписувати кожен раз, коли там змінюється керівник області. Вона автоматично пролонгується. Ну, ви знаєте, ми її підписали, але ми ніколи не ставили себе в якісь рамки цієї угоди. Ми робили ще до її підписання дуже багато якихось речей на її території, на якій ми починали свою діяльність, саме в Новоенергетичній. Ми дуже багато робили там речей, які не були прописані. Ми займалися спортом, ми займалися медичними закладами. Не одно відділення у районі лікарні ми ремонтували та переозначували. Ми постійно займалися школою місцевою, ми постійно займалися навчанням дітей, але нашою візитівкою, можу так сказати, є парк Новомиргорича, який декілька років тому я дізнався, що туди почали їздити з Кропивницького. Молодята фотографуватися у День весіллі. Це для нас було дуже приємно. Ми зробили сумісно з місцевою владою, саме з мерією Новомиргорода, ми зробили парк, який дуже люблять місцеві жителі. Саме діти. Тобто успіх Велти, ваш персональний, відображається на мешканцях Новомиргородщини і на працівниках Велти. Що стосується заробітної плати. До речі, про заробітну плату довелося читати на Фейсбуці нарікання на те, що бувають затримки із виплатою. Чи так це? Якщо ні, то прокоментуйте. Ніяких виплат заробітних плат на Велти немає.
Якщо ви питаєтесь Фейсбук, то дійсно там було на моїй сторінці, яку я вже казав, сам веду, запитання якоїсь жінки, що це саме, що є виплати заробітної плати або за три. Я її спитав, чи це саме, чи працює вона або її чоловік це саме на велті. Вона мені відповіла, що ні, знайомі знайомі казали, що є якісь проблеми. Ну, це все пояснено. Немає велти ніяких проблем. Ми виплачуємо заробітну плату, ну, затримки, якщо вони є, то декілька днів не то саме, не більше. А середня заробітна плата на підприємстві повністю відповідає середній по галузі на таких саме підприємствах, як наші. Індексуєте заробітну плату? Проводите такий переоблік час від часу? Так. Ми індексуємо заробітну плату, і по результатам цього року вона також буде індексуватися. В кінці цього року? Так. Маса хороших новин за час нашого з вами ефіру для мешканців області. Один із наших гостей, гостей нашої програми, який теж виробничник і промисловець, це Павло Штутман, в розмові нарікав на складність із висококваліфікованими працівниками. Тобто їх важко знайти, по-перше, на території області, а по-друге, ну, немає освітніх закладів, як вважає він, для того, щоб високий рівень мати фахівців. Ви можете підтвердити цю думку? Чи задоволені? Ви навчаєте своїх працівників? Вкладаєте в їх розвиток? Так. Якісь тренінги? Як це відбувається? Є декілька програм. Ми починаємо останнім часом співпрацю з Вишем. Цього це саме приводу не в Кіровоградській області, а не в Кіровоградській області. Поки що немає, я дуже вибачаюся, але немає точки приємного. Дивлюся на годинник. Розумію, що наша програма вже добігає кінця. Я рада, що ми з вами поспілкувалися. Почула від вас сьогодні хороші, як мені здається, для Кіровоградщини новини. Я думаю, що це має бути приємною нашим глядачам, що стосується містечка і наукового розвитку наукового потенціалу підприємства. Це не тільки для ВЛТ добре, це добре для області загалом. Інформуйте, будемо вашим інформаційним партнером, аби люди знали, що в них є хороші перспективи. Дякую. Дякую. Буду інформувати. Спасибі.